цю історію. Вона є правдива, вона є просто, це є просто чудо Господнє. Це було не так давно, це було минулої осені. Десь так в цю пору мої батьки чистили кукурудзу. Ми живемо в селі, Сторожинецький район, село таке Стара Жадова. І почав іти дощ перед вечором. Моя сестра забрала всіх діток і повела їх додому. Почав іти ще сильніший дощ. Тато для того, щоб не кукурудза та не намочилася, він зайшов в трактор і розвертав трактор. Сусідній огород був зорний. І тато так, повний прицеп був кукурудзи. Це десь 3,5-4 тони груза. І коли тато розвертав трактор, а мати принесла їсти в обід. Там одяло таке було. І він, ну, у зв'язку з тим, що не хотів забуксувати, він переїхав те одяло. І не міг подумати, що під тим одягом дитя. Приїхав дитя там, і коли вийшов з кабіни трактора, він побачив те, що не хотів би бачити жоден батько. Та не тільки батько, жодна людина. Його син так як риба збивався, там вже у горлі кров була, повністю залитий кров'ю. Останні такі подихи, тато взяв його на руки, побіг додому і кричав: «Боже, помилуй», молився. Також, коли мені це сказали, мені вечором сказали, я пам'ятаю, я у підвальне приміщення пішов, коли я впав, навіть не на коліна, я просто впав так, лежав і кричав: «Боже, помилуй мого брата». Йому всього 5 років на той час було. Це він з близнюків, у нас так Бог дав, що у нас двоє останніх дівчат близнюки, а перед ними хлопці також близнюки. І один із цих хлопчиків потрапив в таку біду. І коли тато його ніс додому, то бачив, що коліно було задавлене повністю. Замість того, щоб чашка була, коліно було повністю задавлене. І коли привезли його в Сторжинець, в районну лікарню, це десь 20 кілометрів від нас, від нашого села, то коли його привезли в лікарню швидка, тато прийшов і там каже: «Уважно, там з ногою проблеми» і так далі. І той, який воскрес третього дня, почав діяти. І лікарі сказали: «Все нормально з ногою». Тато на всю лікарню скрикнув: «Слава Богу!». Лікарі не зрозуміли, чому він скрикнув «Слава Богу!». Тому що подумали, що переїхав дитя і вже в нього щось з головою не те. Але тато розумів, чому він говорить «Слава Богу!». І коли сказали лікарі: «Ми не маємо що тут робити, всередині все перебито, селезінка тріснула» і так далі, «Везіть його в Чернівці». Коли його відвезли в Чернівці, тато ззаді машиною їхав, по світлофорах він чуть-чуть відстав. Коли зайшов в лікарню, то він побачив, його син стояв на своїх ногах. Стояв на своїх ногах, і з одної сторони тримала його мама, з другої сторони тримала його медсестра. І сказали, що у шлунку є, ну, є якісь там проблеми, чуть збільшився шлунок. І це було в середу, у неділю, його в суботу виписали з лікарні, і в неділю був у нас день подяки в нас церкві, і він разом з усіма дітками розказував вірші, співав пісні. І з нами там була, вона працювала там з моїми батьками, працювала така жінка, яка ціле життя проробила на швидкій допомозі. Сам Бог її привів туди. І вона сказала такі слова моєму татові: «Діма, не було життя. Я не одну смерть бачила, я не одного спасала» і так далі. «Не було життя. Ми віримо в живого Бога. Йому хай буде слава». І ще багато моментів у моєму житті, багато моментів у житті мого батька, у житті нашої сім'ї, просто коли Господь приходив і дійсно являв свою милість. Тому, народ Божий, якщо у вас сьогодні є проблеми, у вас сьогодні є Ісус. Не забувайте про це.